Зголоднів? Візьми смачний млинець та каву. Підніми хвилю або терміновий викуп квартир. Та тут може бути ваша реклама. Подібні написи чатують на нас на кожному кроці. І не читати їх просто неможливо. Відволікаючись на подібні лозунги та заклики, ми можемо пропустити дійсно важливі речі, і така маленька дрібничка може обернутися надто серйозними наслідками. Саме про незаконну рекламу у столиці говоритимемо просто зараз з виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Київреклама» Олександром Смирновим. Доброго ранку, пане Олександре. Насамперед, хочеться дізнатися, як ви особисто реагуєте на подібні заклики, на подібні рекламні акції, скажімо так, на конструкціях? І чи, можливо, є якась цензура, яка регулює те, що написано на бікбордах загалом та на рекламних носіях? Звісно, є, але це питання контролює Державна служба з питань харчової безпеки та захисту прав споживачів. І саме їх функція – розглядати форму та зміст реклами, тобто ці меседжі, які нам надають. Ми контролюємо лише, але законність самої рекламної конструкції. Тобто вона законна чи незаконна, вона з порушенням або не з порушенням. А вони вже контролюють зміст. І якщо здається, що змістом протирічить чи закону, чи здоровому глузду, то можна написати до їх звернення напряму. Якщо він нас обурює, скажімо так. Якщо він обурює, це ж може здаватися, але він може бути і у відповідності до закону. Чи можна написати навіть до Київської служби 1551 нашого сервісу. Або навіть в «Київреклама» нам пишуть стосовно змісту. Ми перенаправляємо ці звернення до головного управління. Тобто таке пишуть, так? Ми не єдині, хто звертає увагу на подібні написи. Ще, знаєте, цікава така тема, як соціальна реклама. Теж останнім часом у столиці її стало більше, мені здається. Можна побачити вже такі рекламні конструкції, рекламні щити з нею. Яка з нею ситуація? Чи достатньо її в столиці? Чи варто робити її більше? І, власне, чи потребує вона якихось додаткових, знаєте, таких просувань в маси? Загалом-то, по великому рахунку, є ж ціле міністерство, яке відповідає за соціальну сферу. І було б добре, якщо б вони розробляли такі соціальні реклами, це меседжі, вони направлені на формування людських цінностей, які потребують зараз, в даний момент. І якщо б це було на рівні держави, то було б значно краще. Зараз соціальна реклама розміщується за заявкою будь-якої організації. Там не повинно міститися закликів до придбання товарів, послуг, якихось логотипів, навіть структур, які це роблять, не дивлячись на те, що це добре діло, але соціальна реклама виключає будь-які логотипи і прив'язки до організаторів. Так. Тобто це меседжі. І пишеться заявка, вона оформлюється за підписом голови і йде розміщення. А як щодо правил розміщення соціальної реклами? Вони такі ж, як і для будь-якої реклами, чи видозмінені? Є правила розміщення самих конструкцій, є відповідно порядок оформлення дозвольної документації на цій конструкції, а розміщення вже меседжів того, що ми бачимо, якщо це там комерційна реклама, то вони звертаються до власників цих рекламних конструкцій. Якщо це соціальна реклама, то звертаються в нашому випадку, до адміністрації. До речі, як щодо брендмобілів, бо, в принципі, з ними боротися, як з незаконною рекламою стаціонарною, важкувато, тому що вони просто їм зробили зауваження, вони забралися і поїхали. Як загалом, чи легко боротися з ними, і яким чином боротися саме з такою незаконною рекламою? От навіть якщо, це є проблема зараз в місті, яку ми вирішуємо, і, скажімо, якщо, як ви кажете, зробити їм зауваження, то вони навіть не поїдуть. Тому що, бо це рекламний засіб, бо це не є типовий рекламний засіб, а це, в першу чергу, транспортний засіб. І реагувати на порушення – це може тільки головне управління Нацполіції,
порушення ПДР, вимог безпеки. І наразі в місті більше 60 таких випадків, тобто таких брендмобілів або прочіпів з рекламними щитами. Так, я думаю, кожен киянин бачив це на власні очі. Так, 62 от на вчора було. І по кожному випадку ми оформлюємо дані і подаємо на Нацполіцію. Та чекаємо, щоб вони ну, відреагували якось. І чи є вже перші реакції загалом? І які це саме реакції? Перших нема, тому ми дуже зараз приділяємо багато уваги, щоб вирішувати це питання інакше. Тобто ми змінюємо там правила благоустрою, які нам дозволять теж відповідно реагувати. Що ж, давайте трохи вже перейдемо до самої незаконної реклами. Так. Власне, скільки вдалося прибрати її в столиці за минулий місяць, загалом, скільки ще роботи попереду? За 7 місяців поточного року ми прибрали разом з власниками, це мається на увазі, коли вони отримують припис та самі демонтують свій незаконний рекламний засіб. Це 4,5 тисячі за 7 місяців поточного року. Наприклад, за 16 рік це було за весь рік 5 тисяч, за 15 рік це 3800. Тобто динаміка вона дуже позитивна. І демонтуємо ми, і з такими темпами демонтажу вже і власники, отримуючи приписи, вони, як правило, там прибирають свої конструкції. Стали більш такі дисципліновані. Так. Загалом, за новими правилами розміщення реклами, Київ поділяється на 5 зон. Є нульова зона, де реклами взагалі не має бути. Це що за вулиці? Це, здається, центральні так, вулиці нашого міста. Де ще реклама взагалі не має права розміщуватися? Можливо, це спальні райони, можливо, це історичні пам'ятки. Реклама не може розміщуватися без прив'язки до районів. Це парки, сквери, це там урочища, транспортні розв'язки. Це взагалі нульова зона. Тобто не нульова, це зона заборони. Транспортна розв'язка, перехрещя, це зупинковий комплекс та 10 метрів радіус від нього. Це пішохідні переходи. Також прибудинкові виїзди до прибудинкового виїзду – це з метою для того, щоб якщо виїжджає автомобіль, щоб він подивився наліво і побачив, що відбувається на дорозі, а не якийсь там рекламний щит, який йому заважає. І рекламний напис, який він обов'язково прочитає. Так. Якщо говорити про, знаєте, таку, ми сказали, 4,5 тисячі вже вдалося прибрати, але бачили, що наразі «Київреклама» оголосила тендер на закупівлю обладнання. Чи дійсно так не вистачає потужностей? І скільки наразі, до прикладу, прибирається в один день реклами? І скільки плануєте все ж таки прибирати після закуплення цього обладнання? Ну, щодо техніки загалом, зараз працює 4 одиниці. Це 4 одиниці необхідної для одної повної зміни. Тобто для повноцінної зміни потрібно 4 одиниці техніки. Це автокран, автовишка, тягач та машина, що перевозить людей. І ця техніка, звісно, що застаріла, вона такі темпи ніколи не бачила і зараз з такими темпами, там 4,5 тисячі в цьому році, 5 тисяч в минулому, звісно, що техніка дуже нестабільна, вона ламається. Тому ми закуповуємо техніку для двох бригад. Тобто одночасно замість одної будуть працювати дві бригади. Вони працюють цілодобово, як зараз, так і потім будуть працювати. Тобто зараз за добу ми працюємо двома бригадами – денною та нічною. Знімаємо від 3 до 30 одиниць, в залежності від ну, там, важкості чи форми. А ви завжди знаєте, де знаходиться ця реклама незаконна? Чи все ж таки повідомляють вам кияни, на що ще потрібно звернути увагу, на які конструкції? Ну, звісно, що ми знаємо, бо в нас є спеціалісти, які моніторять місто. І також ми відкрили доступ, зробив такий модуль «Я-інспектор», де кожен, кого бентежить це питання, це може бути будь-хто, він пише нам там, з фотографії, пише, що такий-то носій не може зрозуміти. І ми вже опрацьовуємо для того, щоб ми, щоб ну, громада і нас перевіряла, моніторила та не давала нам думати про щось погане.
Що ж, закликаю всіх доєднатися до «Я інспектор», якщо все ж таки на ваші очі потрапляє незаконна реклама. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Дякуємо вам, пане Олександр. Нагадаю, про подальшу долю незаконної реклами у столиці ми говорили з виконуючим обов'язків директора комунального підприємства «Київреклама» Олександром Смирновим.